сьогодні будеш здівати, або будеш здівати десь на пляж, або десь будеш ходити по кінотеатру Синема-Сіті, будемо знати, що ти була у нас на акції. Ну що ж, давайте підтримаємо нашу переможницю, це є Катя, яка отримала неповторну фірму футболку від кінотеатру Синема-Сіті. Ну, ми переходимо до наступного розіграшу. Три подарунки ми вже розіграли. І напевно, що кожен вже присутній каже, ну вже давай, починай витягувати. Отож, ми переходимо до головного призу, до розіграшу головного призу. Це є цифровий фотоапарат Nikon. Давайте побудуємо. Розпочинається розіграш головного призу. І я маю в своїх руках ключі. Я зараз відкриваю цей лототрон. Ключі підібрані, добре. Так, забираємо ми кришечку. Ключики теж віддаємо нашій наглядовій комісії. І зараз ми будемо витягувати корешки. Я вже бачу, у нас є нормальний учасник, який хоче зразу витягувати, тягнути. Так, ні, давай вийди у нас на сцену. Привіт, виходь у нас на сцену. Так, я поставлю. Є в нас ще одна переможниця, яка в нас буде теж витягувати подарунки. Давайте познайомимося. Привіт, як тебе звати? Тарас. Тарас, давайте привітаємо, це Тарас. І в нас найменша учасниця, звати тебе як? Софійка. Софійка, давайте підтримуємо, Тарас і Софійка. Давайте домовимося, зараз ви помішаєте гарно і будете витягувати корішки, а я буду зачитувати, добре? Давай спочатку Тарас. Тарас, давай. Давай, мішаємо, давайте я допоможу тобі, щоб сильніше це все було. Розмішуємо, давай, розмішуємо. О, розмішуємо ми цей лототрон. Зараз я аж знизу, так, щоб все було правильно. Аж лототрон перекидається, ось із корішок випав. Ну що, Тарас, давай, витягуй. Ти не дивися свій, витягуй просто. Просто витягуй і все. Тарас, витягуй любе. Закритими очима, давай. Оп! Морський бій, номер 4618. Є в цьому залі? Поїхали далі. Тарас, давай закритими очима. А, і будемо кидати сюди. Так, супер. Тарас, давай тако. Отако, крутий. І закритими очима витягуй. І, о, супер, є. Отож, увага, американський пиріг знову разом, номер 36920. Немає. Тепер давай, Софійка, тепер ти витягуй. Помішай, правильно, помішай. Сьогодні у нас будуть нормальні учасники, що розіграшу. Давай, Софійка, витягуй. Софійка, витягуй, любий. Любий витягуй. Я знаю, що Софійка рахує, думає, йолки, де ж ти мій номер? Так. X дорвались, відірвались. Це люди X, що вибираєш, так? Так. Номер 38720. Є в цьому залі? Немає. Поїхали далі. Давай, Тарас. Тарас, ти дві, витягуй два корішка, і ти, Софійка, витягуй два корішка. Щоб ми було швидко, зачитували. Отож, витягуйте любий, ви не чекайте. Давайте, раз, два, давай ще витягуй. Я розумію, Тарасик думає, що ж то витягувати. Так, давай ми витягнемо один. Я зараз зачитую три корішка. Я думаю, можливо, хтось із цих щасливчиків тут буде. Отож, увага. Хто сьогодні отримує головний приз, це фотоапарат Nikon. Американський пиріг з нового разу. Є в цьому залі люди, які ходили на цей фільм? Є. Номер 42408. Далі. Тор, легенда вікінгів 3D. Є в цьому залі люди, які ходили? Якщо немає, може мені навіть не зачитувати. Чи зачитувати? Я думаю, не варто. Оголена спокуса. Є? Номер 42248. Так. Дальше давай. Тарас. Витягуй. Раз.
І ти витягни зразу. Софійка. Гнів титанів. Номер 32452. Немає. Далі, давай. А ти витягни. Раз. Гнів титанів 3D. 37333. Немає. Пірати банда невдах. 43158. У нас сьогодні близько 10 тисяч корішків, тому беріть попкорн і починаємо розіграш. Так. Давай. Я ще раз покручу. Давай ще раз нас Софійка витягне. Так. І давай о два витягну. І Тарас, ти теж витягуй два. Софійка, ти два витягуєш і Тарас два витягує. Добре? Отож, увага. Номера. Титанік 3D. 36447. Американський пиріг знову разом. 42450. Гнів титанів 3D. 42524. Немає. На морський біг хтось ходив в тому залі? 305. Хтось ходив на мачо і ботан? Ну, нормально, бачу мачо. 37758. Продовжуємо далі. Софійка і Тарасик. Витягуйте. Давайте по два витягуйте. Морський бій. Давайте будемо зачитати останні три номери. 590. Що сталося? Що так нечесно? Софійка, на що ти вириваєш Тарасика білеті? Окремо витягуйте. Бачите, тут вже починається справжній... Так, ні, давай ще раз витягуємо. Ні, це в нас не бере участь, це... Корішок, він це не висить, він не бере участь взагалі. Так. Мачо і ботан, 297. Давайте, витягуйте по дві штучки. Так, є. Американський пиріг, знову разом, номер 428. Давай далі. Мачо і ботан, 463. Американський пиріг, 931. Стоп, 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 тут вже можливо є на щасливчик. Американський пиріг знову разом. 36931. Є! Та ви що? Все, дякуємо вам. Зараз ми подякуємо. Дякую тобі, Тарасик. Дякую. Подякуємо Софійці за те, що ви нам витягували. Давайте побудуємо. І зараз я не вірю своїм очам, але я бачу людину, яка підійшла з такою кількістю білетів. Якщо помиляюсь там, якщо не менше 20 штучок, а може і більше. А, він вирішив пошукати, так? А в тому було виписано, так? Ну що, запрошуємо нашого учасника, давайте 25 для початку подивимося. 36931. Перше, п'яте, восьме, правильно? Американський приз знову разом. Все! Все правильно, то зараз ми запрошуємо цього учасника. Вау, я думав, що сьогодні, ну, власне, розумієте, 10 тисяч, більше, ніж 10 тисяч квитків, ви самі розумієте, як можна було утилізувати. Але розумієте, вже другий раз поспіль ми витягуємо з великою швидкою кількістю. Привіт, як тебе звати? Іван. Іван, скажи, будь ласка, як ти за часто ходиш в кінотеатр Cinema City? Я не дуже часто, я просто друзі свої попросив, щоб ми збирали квиточки. Ага, ось ще так, може, послухайте, як ще можна, збирати квиточки. Ну що ж, Тараса, я думаю, що сьогодні саме американський пиріг, знову разом, саме цей фільм, легендарний фільм, який складається майже вже з 7 частин, приніс тобі неймовірну перемогу. І саме сьогодні від кіндатор Cinema City ти отримуєш неймовірний подарунок. Це є цифровий фотоапарат Nikon Coolpix L120. Тому давайте прийдемо обласками, напевно, дякую тобі, що... Давайте, ваші обласки, ваші обласки, обласки. Дякуємо тобі за те, що ти був сьогодні разом з нами. Дякую, що ви приходите в кінотеатр Cinema City і берете участь у таких акціях. Хочу сказати, що ці акції не проводяться частенько, тому
Кажіть своїм друзям, хто міг дати сьогодні візитки, кидайте квиточки, можливо, саме стати таким переможцем, як наші сьогоднішні переможці. Ви нам головний приз фотоапарат. Дякуємо вам всім за увагу і дякую тобі за те, що ти ходиш до нас кидати сьогодні візитки. Дякую всім за присутність. І хочу побажати, як завжди, усім приємного перегляду у кращому кінотеатрі під назвою Cinema City.